Вже незабаром на вулицях міста пануватиме новорічно-різдвяна атмосфера. Цими днями працівники комунального підприємства «Тернопільміськсвітло» розпочали підготовчі роботи по встановленню новорічної ілюмінації у центральній частині Тернополя. Перші святкові вогні засяють, зокрема, на міських фонтанах, що знаходяться на бульварі Тараса Шевченка. Почали збирати металеві конструкції на фонтанах. Скільки, подивіться, скільки тих конструкцій, та сестра одіт. Арки одягнені. Зараз перевіряємо ілюмінацію по місту, перевіряємо ілюмінацію всю, що як вона працює, де треба щось підтягнути. Потім де ілюмінація, потім де ще ялинка, цифри. Як завжди. До слова, святкова тернопільська ялинка засяє напередодні Дня Святого Миколая.